5 грудня, понеділок, Євангелія від Луки 14, стих 12 по 15. Він сказав також тому, що його покликав: коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ані твоїх родичів, ані сусідів багатих, щоб часом і вони також тебе не запросили, і не було тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і ти будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити. Тобі, бо віддасться в день воскресення праведних. Почувши це, один із тих, що за столом сиділи, сказав до нього: щасливий той, хто істинно їстиме хліб у Царстві Божому. Ісусові слова не означають, що ніколи не можна запрошувати до себе на гостину друзів, братів, родичів, багатих сусідів, та що не можна також заходити в гостину до них, щоб не було часом відплати. Ні, Господь лише навчає, що треба запрошувати людей на гостину, незважаючи на те, чи можуть вони чимось відплатити чи ні. Незалежно також від того, чи є вони, так би мовити, репрезентабельними для публіки чи ні. Іноді, запрошуючи тих чи тих людей на гостину, ми справді очікуємо від них подарунків чи зворотних запрошень. Але буває так, що не очікуємо подарунків чи зворотних запрошень, а однак соромимося запросити своїх друзів, родичів чи сусідів, якщо вони бідні. Адже не мають належного святкового одягу, а тим паче соромимося, якщо вони старенькі і вже недобре чують, голосно розмовляють чи незграбно їдять або мають якісь недуги, за які нам стає ніяково. Христос же каже навпаки: закликати убогих, калік, кривих, сліпих. Не обов'язково йдеться про незнайомих нам убогих, калік, кривих, сліпих. Хоча і про них також, а найперше про тих, яких ми соромимося з кола наших родичів, друзів, сусідів. У день воскресення праведних віддасться тому, хто не робив різниці між багатими і бідними, здоровим і немічним, молодим і старим. Господи, дай нам бути щасливими в день воскресення праведних.